Псалом 37. Псалом Давіда Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздрять тим, що чинять беззаконня, бо, як трава, вони незабаром будуть скошені і зв'януть, немов зелені пагони. Не дійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свого дорогу. Покладайся на нього, а він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло і твоя справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господні і надійся на нього. Нехай тебе не, драт... не дратує те, що комусь, щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті і не хнівайся на гарячкуй. Бо це лиш провадить до сла, адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечистивого. Поглянемо на його місце, а його там не буде. Лише лагідні, успадкуються землю і будуть насолоджуватись великим миром. Нечистивий виношує зло. На праведного скрегочу на нього своїм зубами, але Господній посміюється над ним, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Начистивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити тих, що прямують вірною дорогою. Але їхній меч. Вразить їх же сор серце, а їхні луки будуть поламані, де маленьке, що є у, у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечистивців, адже сила нечистих буде зламана, а праведний зміцне Господь. Господь піклується життям невинних, їхнє спадщення зберігатиметься вічно. Вони не будуть осоромлені в лиху годину і в час голоду будуть ситі, адже нечистиві захинуть, чиснують вороги Господа, як, як краса лугів. з димом звітріють вони, нечистими позичає її не повертає, а праведник, виявляючи, щедрість дає, адже благословені ним Богом, володітимуть землею, а проклять ним будуть знищені. Кроки праведного направляє Господь і його дороги йому до вподоби, хоч і спіткнеться не впаде, бо Господь тримає його за рук. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним ані його нащадки, які не мали би хліба. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає тож і його нащадки. Будуть благословені, відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повіки. Адже Господь любить справедливість і не, зали... не залишить вірних своїх, вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечистові будуть знищені, праведні успадкують землю і замешкають на ній. Навіки уста праведного висловлюють, мудрість його язик проголошує справедливість, закон його Бога. В серці у нього, і його ноги не спотикатимуться, Нечистивий вистежує праведника, шукаючи, якби його погубити. Але Господь не віддасть його руки нечистого і не звинуватись, коли судитиме його. Надійся на Господа, тримайся його дороги, і Він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як нечистиві будуть знищені. Я бачив владного нечистивця, який підіймався вгору, наче крислате дерево. Але він зник і його вже нема. Я шукав його так і не знайшов, тому вважає напер... непроручно, дивись на праведного адже майбутнє за людиною миру. Беззаконники всі разом будуть знищені майбутнього, нечистих немає. Спасіння ж праведних від Господа, він не загисть у крутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечистих і спасе, бо вони на нього покладаються. Амінь.